З подвір'я міжнародного гуманітарного університету на фонтанській дорозі вкрали дві скульптури левів. На відео з камер відеоспостереження зафіксовано, що злодії готувалися до крадіжки заздалегідь. За декілька днів до злочину вони оглядали територію. Потім вночі прийшли з візком і вкрали скульптури. За знахідку керівництво вишу гарантує винагороду у 100 тисяч гривень. Якщо ви володієте будь-якою інформацією з цього приводу, звертайте за адресою Фонтанська дорога 33 кабінет 415 або за телефонами 719 88 38 063 93 83 185.